пальці відірвало, а руки понівечило на шматки. Днями з такими вкрай складними пораненнями потрапив до однієї з лікарень Дніпра 38-річний захисник Олексій. Травму чоловік отримав поблизу лісівки. Прямісінько перед ним розірвалась ворожа граната. Донецька, напрямок Донецька, від Донецька. Нас почали нашу позицію атакувати вечором. Почали стрілюватися. Ну, і тут внезапно не прилетів скіт, дрон. Сразу нас щовкнув, ну, кисть висить, я думаю, ну, все. Заповзаємо. Руки Олексія довелося збирати по кісточках, говорять лікарі. Практично тут не видно пальців з рентгену, було два. Один ми ампутували повністю, тому що його вже практично не можна було відновити. Другий промінь, третій, четвертий, п'ятий був цілий. І більше проблема була в тому, що була неповна ампутація кисті, і плюс додалася ще неповна ампутація передпліччя. Лікарі розповідають, те, що Олексій залишився з руками – диво. Медики до останнього сумнівалися, ампутувати правицю чи ні. Вже навіть нанесли на неї лінії для операції. Та в останню мить вирішили ризикнути і зробили неможливе – врятували кінцівку. Тільки за останні два дні Олексій пережив 5 операцій. І це ще далеко не кінець. Їм не буде ще ліку. Їх буде, на жаль, дуже багато. Ми боремося за кожен палець, за кожну фалангу, тому що це функція. Хоча б захвату, хоча б самообслуговування. Робити точні прогнози поки що зарано, говорять лікарі. Та все ж нині Олексій потроху йде на поправку, вже рухає рукою. Ну, ще не сильно, але вже кидати вже можна. Звісно, я розповідався. Тут не ми пошили, тому що тут щось спіць стоїть. Нині Олексій прагне якомога скоріше повернутися додому, до рідного Кам'янського. Хоче доглядати свою стареньку маму Людмилу. А для цього повинні працювати руки. Ми йому пообіцяли, що все для цього зробимо. А він нам пообіцяв, що обов'язково купить нам морожене. Так що в нас є така угода, яку ми сьогодні маємо обов'язково використати. Майбутньому. І лікарі Олексій впевнені, свої обіцянки виконають. Україна понад усе. Ніколь Савченко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».